Сьогодні відбулося чергове засідання Покровського міськвиконкому. Серед 12 питань порядку денного основними стали внесення змін до міського бюджету та виділення додаткових коштів для наших захисників. Чергове засідання міськвиконкому пройшло вже у звичному онлайн-режимі. Офлайн працювали мер міста, його заступники та секретар міськради. Перше питання порядку денного стосувалося перерозподілу бюджету громади. 40 тисяч – це субвенція нашої служби з надзвичайних ситуацій на придбання радіохімічного обладнання. Це перше, для того, щоб вони могли провести закупку. По їх письму ми перерозподілили, тобто в рамках виділеної суми півмільйона гривень, змінили ціль, цільове назначення цих грошей. Тобто вони попросили 50 тисяч залишити їм на приобретення запчастей і ремонті автотранспортної техніки. 450 тисяч – це на приобретення топлива для наших МЧСників. А також виділені додаткові кошти для територіальної оборони міста та укріплення територій громади. На предыдущем исполкоме мы выделяли 300 тысяч гривен на приобретение запчастей для специализированной техники, которая занимается созданием фортификационных сооружений, которые обеспечивают охрану нашей объединенной территориальной громады. Сегодня члены исполкома поддержали выделение дополнительных средств в размере 160 тысяч гривен на ремонт и приобретение запчастей. Распорядителем данных средств будет жилищно-коммунальный отдел. Підтримки наших захисників стосувалося і ще одне питання, яке члени виконкому підтримали одноголосно. Це закупівля 100 плит для виготовлення бронежилетів. Це на 50 чоловік плитоноски, який пошив нам волонтер, і ми забезпечимо наших добровольців средствами защиты в виде бронежилетів. Також ми продовжуємо закупати форменную одежду, продукти питання, средства індивідуальної защиты. Наприкінці засідання міський голова прокоментував ситуацію із газопостачанням регіону. Якщо хтось пользувався газом і у нас не буде встановлені нитки, тобто не буде вирішений питання, а вероятність така на сьогоднішній день дуже небольша, то потрібно буде переходити на приготовлення пищі на електричних плитах. Тому що поки що встановити газопроводы, такой возможности нет, так как в тех местах идут боевые действия, идут бои. Поэтому как это будет происходить, пока непонятно. Газа есть на неделю-две.